детальніше розповім вам про планування кухонної зони та санвузлів. Уся сантехніка і техніка повинна бути розташована відповідно до послідовності приготування їжі. Щодо ванни, то тут розмір має значення. Чим більше, тим краще. Всім привіт! Мене звати Іра Джус. Я архітектор компанії Полігон. Сьогодні поговоримо про квартиру зшиту під вас. Ось що можна сказати про добре зроблене функціональне зонування у помешканні. Його параметри – це основні функції житла, поділені або розділені на зони. І саме ця частина є для кожної сім'ї особливою та індивідуальною. Про це пересічна людина знати не може, а ось архітектор повинен. Сьогодні я детальніше розповім вам про планування кухонної зони та санвузлів, оскільки виведені інженерні комунікації зобов'язують нас розташовувати ці зони у спеціально відведених місцях. Для того, щоб смачно готувати, недостатньо буде умивальника та плити. Потрібна повноцінна кухня. Так, від цього їжа не стане смачнішою, але процес її приготування буде значно комфортнішим. Уся сантехніка і техніка повинна бути розташована відповідно до послідовності приготування їжі. Спершу ви дістаєте їжу з холодильника. Далі ви її миєте, нарізаєте, готуєте, сервіруєте та подаєте на стіл. Варто звернути увагу на мийну зону. Вона складається з кухонної мийки, посудомийки, зони для зберігання посуду та зберігання кухонних приборів. Вздовж кухонної поверхні варто розташувати розетки для дрібної техніки. А також важливим елементом є підсвітка, яку можна вмикати без жодного дотику. Важливо пам'ятати, що між усіма кухонними поверхнями повинна бути певна відстань. Наприклад, між двома робочими поверхнями, розташованими одна напроти одної, повинна бути відстань 1,2–1,5 метри. Від краю варильної поверхні до стіни чи шафи не менше 30 см, щоб краще було прибирати стіни. Від робочої поверхні до верхніх шаф 60 см. Це мінімальна відстань від варильної поверхні до вбудованої витяжки, а також комфортна відстань, щоб ви не вдарялися головою. Варто не забувати про котли, газові лічильники та труби, щоб потім не думати, як їх приховати, або в який колір пофарбувати, щоб були менш помітними. А зараз поговоримо про санвузли. Їхні розміри та кількість залежать від самого планування квартири, також кількості мешканців та їхнього способу життя. Але найбільш популярними є суміщені санвузли, які вимагають певних норм проектування. Кількість приладів та їх габарити будуть залежати від самої площі приміщення. Також на їхнє розташування будуть впливати виведені забудовником комунікації. Біля або в самому приміщенні обов'язково є каналізаційний стояк. Поблизу нього потрібно розміщувати сам унітаз. Незалежно, чи він консольний з інсталяційною системою, чи компактний окремостоячий. Умивальник найкраще розташовувати навпроти дверей, в той час, коли унітаз варто заховати у більш віддалений куток. Ванна чи душ тут залежить від способу життя самих мешканців, їх уподобань, а також площі самого приміщення. Щодо ванни, то тут розмір має значення. Чим більше, тим краще. Якщо місця замало, тоді варто надати перевагу душовій кабіні. Якщо дозволяє площа, то можна розмістити і ванну, і душову кабіну. У більш компактному варіанті ми можемо розмістити душову стійку, як у цьому варіанті, безпосередньо над ванною. І варто додати скляну шторку. Такі деталі, як рушникосушка, вішаки для рушників, розміщуються уже там, де залишається місце, не забуваючи також про те, що вони мають бути недалеко віддалені від ванни чи умивальника, але й так, щоб на них не потрапляла вода. Часто замовники не влаштовує планування від забудовника. Так і в цьому випадку. Молода пара рахувала, що їм не потрібно два розділені санвузли. Ми запропонували збільшити один із санвузлів, зробивши його суміщеним, а інший маленький переобладнати у гардероб або комірку. Оскільки там виведені вже комунікації, то пральна і сушильна машинка ідеально впишуться і не займатимуть місця у санвузлі.
потрібно в першу чергу звернути увагу при плануванні кухні і що обов'язково потрібно рахувати? В основному основні моменти, які для кухні треба врахувати, це є мережі, тобто виводи води, газовий лічильник, електрика. Зокрема, якщо прив'язатися до сантехнічних виводів, це потрібно враховувати, щоб не були виходи далеко від стояка. Тобто, чим далі від стояка, нам потрібно забезпечити ухили, нам потрібно забезпечити чим менше поворотів, щоб уникнути забивань каналізаційних виходів. Також газовий лічильник труби переважно забудовник будує по своєму плануванню. Якщо це не влаштовує по інтер'єру замовника, це трошки складний процес, тому що треба переробляти технічну документацію для перенесення лічильника в іншу сторону. Тобто є прив'язка до котла гіпсованого, є прив'язка до лічильника і плюс труби не можна ховати в стіни, вони мають бути видимі, доступ має бути до лічильника, тому що газова служба це не погодить, тобто пуск газу і пломбування і гарантію для котла. Потрібно піднімати рівень підлоги, щоб ухили забезпечити. Через дверні проєми неможливо пройти, бо трубами неможливо, має бути ухил в сторону до основного стояка каналізації. Окей, а якщо комусь хочеться перемістити ванну кімнату, то наскільки далеко ми можемо віддаляти унітаз від стояка? І взагалі чому не варто розташовувати мокрі зони над житловими? Які можуть бути наслідки? Мокрі зони мають розташовуватися під мокрими зонами, над житловими і під житловими вони не мають права по нормах. Людина, якщо хоче квартиру продати ще щось, йому треба переробляти паспорт БТІ. Друге питання – можливість перенесення, опять же, тільки не житлові зони. Тобто розширення санвузла можна тільки зробити правильно в приміщення коридору, бо це є не житлове приміщення. Також по нормам унітаз, допустимо, від стояка не можна робити більше 1,5 метра. Відстань від нього, це по СНІП. Також забезпечення ухилу. В середньому норма це є 2 см на метрі ухилу. Треба забезпечити. Чим далі ми віддаляємо, тим в нас піднімається вже висота підлоги, бо переважно підлогою, бо в стінах складно провести, особливо в несучих це не можна робити. Тобто піднімається підлога, рівень підлоги піднімається, це вже виникають проблеми для цього. Також виникають повороти. Чим більше поворотів, це є місце так само, як і на кухні, це в будь-якій сантехніці, в будь-яких ракурсах. Чим треба уникати повороти, їх робити не 90 градусів, а 2 коліна по 45, щоб чим плавніший ухил, бо це є моменти, де може забиватися сама каналізація. І також, чим довший від консільного стояка довша труба до сантехнічного приладу, в квартирах може утворюватися в самих трубах вакуум, тобто коли зливається вода, великий обсяг води йде на довгій довжині, коли він попадає в стояк з других приладів, допустимо, суміжних, там унітазу, біде, ще щось, виникає момент підсмоктування повітря, і вода затягується в стояк, і повітря, яке застояне в трубі конденсаційній, попадає неприємний запах в приміщення. Часта практика зараз – це пральні і сушильні машини, розташовані у гардеробі. Як правильно розрахувати відстань підключення приладу до існуючих мереж? Це знову ж залежить від розміщення стояка і куди можна завести ці труби. Основна перепона – це є висота підлоги, тобто в яку можна вкласти трубу. Якщо йти стінами, що менш бажано, тобто виникають знову ж перепони, це є дверні проєми, ще дещо їх складно пройти. Це вже залежно індивідуально до кожного планування квартири, треба розглядати індивідуально кожний варіант, який можна спробувати зробити. Також, то, що передбачається, що менший діаметр труби йде на пральну машину і сушку, тобто їх можна віддалити трошки далі, ніж унітаз чи біде. Зараз усі хочуть душі з трапом. Я бачу, він також тут є. Які складнощі у його монтажі? В теперішній час душові трапи дуже розповсюджені, тому що вони зручні для того, що вони не мають прив'язки, де їх розташуватися, допустимо, душова кабіна, або її треба розташовуватись там в куті і так далі. Трап можна поставити в будь-якому місці. Основні застереження – це є знову ж висота для того, щоб забезпечити правильний ухил стікання води. Якщо вона дозволяє, це є супер, в будь-якому місці ставиться. Це технологія його монтується, обливається стяжкою чи бетоном, далі робиться гідроізоляція. Яка має бути висота стяжки, щоб туди помістилася уся внутрішня частина трапу, а також який потрібно забезпечити ухил для правильного стоку?
Висота для душового трапу розраховується відповідності від відстані від основного стояку, тому що чим більша відстань, тим більше висота буде підйому. Бо по нормативах це є 2 градуси ухил або 2 см на метрі погонному труби ухил для сантехніки. Не бажано робити менший і більший, тому що коли менший поганий стік води, коли більший вода зашвидко стикає, вона не встигає тверді залишки змивати. І це знову ж індивідуально до кожного випадку розраховується і дивиться, яка висота потрібна. В середньому на трапці є 9-10 см товщини стяжки, враховуючи з плиткою вже також. Добре, а якщо хочеться унітаз віддалити від каналізаційного стояка, яким способом можна уникнути виступаючих видимих елементів комунікації? Основний метод, який переважно застосовують, так як бачимо, як є в нашому прикладі, це є гіпсокартонна конструкція, в яку ховаються всі комунікації. Також, як ми бачимо, це є гігієнічний душ, унітаз, тобто чи біде, будь-який прилад, можна всі виводи заховати в гіпсокартонні прилади. В принципі, це основний метод, бо в стінах, особливо несучих, це неможливо. Бо для унітазу це є 110-та труба діаметром, це мають бути дуже великі штроби, це небезпечно порушувати несучі конструкції. Ну і так само в перегородках, допустимо, міжкімнатними також не добре робити, тому що можна в подальшому пробити труби, тому що перегородки це є переважно тоненькі стіни, картинку якусь цепляти, щось робити, можна пробити внутрішню стінку труби, і це буде знову ж проблеми, затоплення сусідів і знову ремонт. А якщо, наприклад, прийдеться зробити короб, як його можна приховати потім? Також можна навіть і в меблях провести труби. Це залежно від інтер'єру і вже дизайну самого санвузла. Так само, як в нашому випадку, у нас зверху буде йти меблева частина зверху, в якій буде ховатися і бойлер, і вся очисна система для води. Ми розповіли вам про основні правила планування 2 зон – кухні та санвузла. Якщо ви хочете більше дізнатися про планування вітальні, спальні чи інших кімнат, підписуйтеся на наш YouTube канал та у коментарях під відео пишіть слово «Хочу» і ми зробимо. Так що, побачимося в наступному ролику.